Два тижні тому було засновано ще один чемпіонат з мініфутболу, районний чемпіонат. Та тут трошки є розбіжності з чемпіонатом міста. Тому що у нас у чемпіонаті міста ми прийняли регламент без учасників районного футболу, без учасників футболістів, які грають за великий футбол. Тобто перша ліга, вища ліга обласного. Чисто ті, які грають у мініфутбол. Зараз за ініціативи Матрунича Івана і Гевішія Йосипа створився ще один чемпіонат, районний чемпіонат з мініфутболу. Ну там йде без обмежень. Там можуть грати хто хоче. Тобто і районники можуть грати, і обласники, якщо є бажання, можуть. Там нема обмежень. У нас створена своя федерація по мініфутболу, де є голова федерації Олег Більда, який прикладав і прикладує немало зусиль, щоб наш чемпіонат жив і процвітав. Так що я думаю, у подальшому, я думаю, тося об'єднається, тому що мініфутбол, він з кожним роком прогресує. У нас нема полів, які б відповідали тим стандартам, на яких можна проводити матчі. А мініфутбол, площадки нові будуються, розвиваються. Перша проблема та, що чемпіонат міста зробили без права участі, хто грає мініфутбол, без права участі в чемпіонаті району. Значить, у мене пішло туди 8 ігроків з команди. Залишилося 7 граючих ігроків. І туди забрали хлопців, хто найкраще грає. І ми не маємо можливості виставити дорослу команду. Тому що перший район по мініфутболу, що тепер відкрився, там є і заохочувальні призи, і преміальні є за ітог турніра цього. Що їх там здержує, чи кубок Розенталя, чи просто, ну, Чорна Гора забрала від мене, Бідзілю, Данича, Агій Володя грає, то самі кращі ігроки. Якщо люди приймають участь у чемпіонаті, чому їм забороняють? У нас же не професіональні клуби, у нас же аматорські всі. Мені кажуть, ну вони хочуть там грати, бо вони так рішили. Ну, звісно, що вони йдуть туди не просто так. Я думаю, що хороше у них заохочення до того, щоб вони там грали. Ми не можемо набрати хороших футболістів із Виряці, із Королева. Тому що всі хороші пішли. А виховати ігроків, то треба довгий період. Я розпочав благодаря підтримці Зеленяка Івана Васильовича, Тараса Богдановича, Задорожного. У нас 10 років команда не була. Ми зробили команду, на силу зробили команду. Це шостий рік, як я тренірую юнаків. Ви розумієте, як погано відновити? Ну, дуже довгий час треба то терпіти, тому що діти підуть в інтернет, підуть туди, а у мене на тренування ходять грати за колос, добиваються результатів. Тепер бо я міг поставити у дорослу команду Свиреняка, Монду, Ороса Рому, але я не можу їх поставити, їх так само забрали у Севлюш. Ну, пішли на вищий рівень. Я нічого проти не маю, але могли хоча б той же Котубей, який тренує юнаків, підійти до нас, до Зеленяка, якщо не хоче до мене, підійти до Тараса Задорожного та сказати: хлопці, ми б хотіли ваших хлопців залучити туди. Може вам один-два м'ячі дати? Ми ж за свої кошти все то стараємося купити. Ніхто нічого не знав, лише було де-факто. Ті троє хлопців з 99-го року, і Рома, і Петя, вони просто пішли туди грати. Ну, дай Бог їм досягти хороших успіхів. Хлопці хороші.